Дуже цікавий момент. Це, як то кажуть, колектив у нас дуже суворий, чоловічий. Весілля буває дуже рідко. Так, бажаю здоров'я, хлопці. Вітаю. Так, а де наречена? А вже пішли всередину, так? Да? Все прийняв. Марго Лівчук, яка сама родом з Білорусі. В Білорусі вона є опозиціонеркою, на неї кримінальна справа висить, 15 років. Їй загрожує, вона особистий ворог президента, лже-президента Білорусі Лукашенка. Марго, а розкажи, будь ласка, про відносини з білоруською владою. З білоруською з Чикчириком ти маєш на увазі? Та яка там? Ну ось недавно мені знов приписали ще три кримінальні справи. Тобто в мене вже 4 кримінальні справи. А я слухаю там, що типу покльоп на президента, щось таке, що екстремізм якийсь там. Я думаю, що ще трошечки і до тероризму я так, доїду. І це насправді дуже цікаво, тому що це показує, наскільки там ФСБ і ФСБшні прихвостні розуміють вплив культури, розуміють, наскільки культура може впливати на думки людей, наскільки вона може підіймати їх душу крізь такий товстий шар захисту тілесного, і наскільки культура підіймає прагнення до свободи. Марго є неймовірно талановитою дівчиною, неймовірно талановитою артисткою, воїном по духу. В неї неймовірне почуття гумору, вона пише сатиричні пісні, які вражають в самісіньке его і Лукашенка, його оточення, які надихають її однодумців, які надихають опозиціонерів, які дають промінь надії для всіх тих, хто хоче, щоб Білорусь була вільною, щоб Білорусь була свободною. Коротше, з'явилася дуже потужна ідея зробити пісню для Марго і Руслана, в якій Руслан буде читати вірш в куплеті, а Марго співати оперний приспів. А я слова дам. Або напишу спеціально, бо виберемо з того, що є, щоб воно пасувало, щоб воно було органічно і природно. Я думаю, вийде щось дуже цікаве. Це кращий весільний подарунок. Дякую, друже. Дякую тобі. Привіт, мала. Дякую, що приїхав. Ну так. Дякую. Привіт, друже. Привіт, вітаю. Дякую за той весняний чудовий день сонячний. Ти ж наш купідончик. Ну так як я. Соєдиняєш, так? Ви працюєте. Вона почала їздити з культурним десантом, і під час поїздок вона познайомилась з Русланом, який служить в ППО. Оп. Супер. А по шахеду так попадеш? Та по шахеду що, ціляємо нормально. Скільки вже збив шахедів? 3. 3 сам і в составі групи. Ну, це коли я стояв за кулеметом, це 3. І якщо я був керівником групи, яку очолював, під якою це збили, то 6. Розумію, що моє місце зараз тут, з хлопцями. В даний момент займаюся тим, що приймаю участь в обороні Харкова, командир відділення зенитно-ракетно-артилерійського взводу, катаємося на пікапах та збиваємо шахеди. Розкажи про зустріч з Марго. Зустріч з Марго. Причиною нашої зустрічі була знайома, яка просто попросила передати нам привіт одне одному. І цей привіт вийшов, Такий привіт. Такий привіт і вийшов, да. Тому їй дуже вдячні, ми їй завжди передаємо привіт теж. Ми з нею часто спілкуємось і дякуємо їй за те, що вона нас соєдинила разом з Колею. Вона нас познайомила, а Коля нас укріпив
те, що ми мали, да, заклав фундамент, скажімо так. Тому що цей час повинен був, на все потрібен час, і та неділя часу, вона... Друже, я просто не заважав. Його дуже важко заважати, тому що вона все одно візьме своє. Да, вона з тих, що, як говориться, І твоє. і моє, візьме твоє, моє, да. І ваше, да, замісно. Так, зараз ми записуємо демку для Марго, просто щоб показати, який вокал має бути. Пісню я написав вчора, я написав текст, позавчора я написав музику. Жадан зараз пише куплети, і я пишу для цього рибу і для Марго, і для Жадана. Не варто на землі шукати раю. Ми підійшли, як то кажуть, проектно до Марго. І для того, щоб затягнути її в студію, затягнули спочатку в Україну, потім працювати на фронт, потім сприяли її, скажімо так, розвитку відносин особистих. І тільки після цього ми Марго затягуємо в студію. Є! Марго, тоді welcome to the jungle, to the music jungle. And to Thank the you. club. Оп. Заходь. Ага. Йо. Привіт! Клас, да? Що, у вас є таке в Білорусі? Це класно. Це Макс. Макс, я Марго. Привіт. Це Пумп, наш фінансовий партнер. Знайомся. Клас, привіт, Пум. Поцілуй краще. Муа. Дякую. Оп. У мене тут наушнички, так? Поїхали. Да? Ну, Руслана, будемо запускати? Ні. Який поверх? Який поверх? Поверх який? Поверх шостий? Шостий, так. Де це? О, тобі тут квіти вирощують? Привіт! Я вас востаннє бачив. На весіллі. Як це буде правильно українською? Ракс. В Раксі. Ракс, так. Дякую. Що ви одружувались в тому Раксі, де я одружувався вперше. І сподіваюсь, востаннє. Так я собі мислив. Але за вас був дуже страшенно радий. Да, ми хотіли подякувати за пісню, за цей вірш. А ще знаєте, така штука. Ми ж тут, власне, навесні 22-го року, я пам'ятаю, у нас було кілька весіль. Коли от волонтери військові одружилися, тоді не працювали ще ЗАГС. І це було, я пам'ятаю, що ми проводили весілля на сцені Харківського театру ляльок. Це страшенно зворушливо. Ну, ніби так дуже просто, що люди закохуються, ясна річ, що їм хочеться разом жити, хочеться дружити. І дуже приємно було до вас прийти, вас привітати. Страшенно за вас радий. От у тебе, Боже, щастя і побільше діточок. До речі, ми вже перші. Вже. Клас! Клас! Вітаю! Це круто, ні, це класно. Харків'янин чи харків'янка? Як не дивно, але Ага. під час війни я встиг все. Мені Марго зробила подарунок на День Святого Валентина. То я побачив тест на вагітність з 2 полосками. І це був якийсь такий переломний момент, коли ти розумієш, наскільки на тобі велика відповідальність, наскільки ця людина для тебе дорога, наскільки ти цього все життя хотів, але навіть не здогадувався про це. Дитина – це щастя, любов – це щастя, близька людина біля тебе – це щастя. Ти що сказала мені любити? Душі – це темні таємні магніти. Діти з такими нічними очима. Любити – це те, чого нас вчили. Твої слова пробивають морок. Я так люблю кожен твій доторк. Образ легкий зап'ясть і вилиць. Світ чекав, щоб ми зустрілись. Стільки порухів і мотивів. Світ безнадійний, без наших співів. В світі так багато отрути. Світ просто не знає, як з нами бути. Любов – це те, що тримає і діє. Співай, доки ще є надія. Спів підноситься понад травою. Доки я є, я буду з тобою. Тримайте ще таку штучку. Це я написав про Харків. Це харківська абетка. Це якраз, Це тонкий намек. так, це якраз для дитини. Як буде звати?
Тому що не знаємо, як буде звати. Ну, ти що? отчество вже зрозуміло. Ну, отчество так, не Степанович, тому що- Миколаївич. Степанович, тому що всі діти, незважаючи на те, що батько Руслан, фізичний батько, але ми розуміємо, що батька наш Бандера, тому Батько всі наш діти, які Бандера, народжені тому в Україні, Степан. вони Степановичі і Степановни. Це класний жарт. Але ж ну ти бачиш, я думаю, що така дитина класна народиться, тому що ну дивись, який батько, да? Справжній українець, просто герой. Я думаю, що він герой, ну насправді. І ну, я така революціонерка, опозиціонерка. І ну, я думаю, що я справжня така жіночка, справжня білорусочка. І бачиш, який буде симбіоз. Я думаю, що це буде просто бімба-бомба. Ну що, пішли туди чай? Пішли. Кінчайте вже працювати. Побачимося на студії, в смысле, з вашими камерами, ви пішли також туди чай. Нам треба заспівати, от там є такий синт, який грає, і нам треба заспівати з ним, Максим. Тобто він такий з відтяжечкою. Так. Тобто, якщо в нас. Знаю, та-та-та-та-та-та-та-та. Ну ти це класно робиш. І ти класно зробиш. Ну я спробую, я не знаю, я ж це взагалі просто як дирижер показую, і ти отак от должен співати. І не витягувати нічого, розумієш? А тут дирижер каже витягувати. Ну давай. Знаю, не варто на землі шукати раю. Чому ж тоді тут янголи співають? Чому кохання схоже на любов? Ти знаєш, Марго, ми не знаємо, як воно тобі там береться, але звучить офігезно. Ну клас, я ж вам довіряю, все. Ну, бачиш, працює як довіра з Ну. з самого початку. Все. Чому ж тоді тут янголи співають? Чому кохання схоже на любов? Клас. Давай. У мене ще вкинь. є пропозиція, якщо Мгм. Марго хоче заспівати, ну там на тон на півтора нижче заспівати, потім, щоб у нас був дебіль. Зрада! Буде От- тембр, може, Давай. інший. Давай. Тільки давай спочатку запишемо А потім кінець. транспонуємо, да, у програмі. Так, просто Мгм. піднімемо. Прикол. Буде може. Да, можна І так типу зробити. підкладкою, да, зробимо? Так, так, так. Щоб був ще м'якіший тембр. Ми зараз зробили піч тональності, тобто ми опустили тональність на 1,5 тони, да? На 1,5 тони записуємо, а потім піднімемо голос в оригінальну тональність і побачимо, який буде з цього ефект. Так гаряче під пікселем палає, дівоче серце вище гор злітає, що ти побачив і мене знайшов. І все починаємо спочатку. Супер, давай. Ні, насправді хочеться, щоб ти заспівала мелодію, от народну вашу пісню, яку ти показувала, да. присилала. Куполінка. Ага. Так. Давай її на бріджі заспіваємо. А покажи на А. Ні, на А, вона краще. Ось, яка наша пісня, вона стала таким, вже по-білоруську почала розмовляти, вона стала таким символом в 20-му році, тому що всі люди, коли там були ці мирні протести, ми просто стояли на вулиці, і білоруси не так багато знають своїх пісень. Ну, тому що нас русифікували там, і все тільки русські ми пісні знали. Ось, і, ну, що співати? Хто знає, що знає там, коли ми стояли? Куполінку, ну давайте Куполінку. Куполінку всі знають цю пісню. Вона така проста. А коли була написана? Вона давно дуже? Давно була написана, але ж всі думали, що це народна пісня. Там теж така історія. А, тобто вона Треба не читати. народна? Вона народна, вона має автора. Я зараз не пам'ятаю, хто. Брали всіх людей, саджали в тюрмі, там, 6 повинно було сидіти, а там, 36, а то і більше в камері сиділи, так. І люди що робили? Ну, звісно, співали пісні. І мені дівчата казали, що вони співали просто через стіну. І всіх об'єднувала ця пісня Куполінка. То вона зараз просто така, починаєш її співати, і всі починають просто плакати і споминати 20-й рік.
Оцей взагалі був офігенний. Угу. Достатньо нам. Супер. Да? Та, в принципі. Супер. Є. Дякую, маестро. Я б ще Дякую хотіла би з тобі вами дуже. попрацювати. Будемо Було працювати, б знаєш. круто мюзикл чи оперу. Санька знайде роботу. Дякую тобі. Дякую. Круто. Дякую. Дякую. Наступний. Наступний. Я так люблю кожен твій доторк. Образ легкий зап'ясті вилиць. Світ чекав, щоби ми зустрілись. Давай тепер має бути трошечки. Коротше, характер нам треба дістати. Тобто, щоб залишилася ця але був характер. Типа, ти, що сказала мені любити душі, це темні таємні. Трошечки. Любов це те, що тримає і діє. Співай, доки ще є надія. Спів підноситься понад травою. Доки я є, я буду з тобою. Супер. Зашибісь. Беки. От ті, що ми не повторимо, оці всі повтори зможемо зробити? Співай, доки ще є надія. Що, я думаю, що це є. Дуже цікавий досвід, дуже цікаво провів час. Ну Це просто друже, бомба. добре. І головне, що безкоштовно. Пару годинок працюємо над цим треком, над вокалом Руслана, над куплетом Руслана. І є проблема, все ж таки, воно відчувається, що Руслан не є професійним музикантом, взагалі це перший його запис в студії, але хочеться зберегти цю концепцію. І тому довелося трошечки порізати по ритміці. Але так вийшло, що воно комплексно звучить трошечки, от воно відчувається, що як набор вставлених слів. Іншими словами, виходить, що ми зробили такого робота. Але З Руслана. Да, з Руслана. Але робот цей робить свою справу. Ми спочатку наміксували фрагменти його слів, а потім ще опустили по тональності, так, щоб воно змішалося в одну цільну концепцію. І тепер не зрозуміло, чи це голос і на Руслана до кінця схоже. І взагалі воно вийшло як голос з того світу такий. І Причому те саме трошечки ми зробили із Марго, щоб воно мечило. І воно вийшло, що ми його спустили вниз, а її підняли трошечки вверх. Ну, типа, обробкою, не те, що по тональності, вона все ідеально заспівала. І вийшло такий інь-ян. Співай, доки ще є надія. Спів підноситься понад травою, доки я є, я буду з тобою.